12 липня в Україні стартувала вступна кампанія 2017. Цього року весь процес відбувається онлайн. І попри те, що в Міністерстві освіти запевняли, з електронною подачею заяв проблем не буде, уже сьогодні з'явилися збої в системі. Що нового, які особливості та зміни очікують на цьогорічних абітурієнтів, дізнавались наші кореспонденти. Цьогоріч для вступу до вищих навчальних закладів приймаються сертифікати ЗНО з 2016 та 2017 років. Абітурієнти мають можливість подавати заяви до більш як 400 вузів України. Умови вступу для майбутніх студентів на бюджетну та контрактну форми навчання суттєво не змінилися. Нововведенням є те, що зменшилася кількість дозволених поданих заяв на навчання за державні кошти із 15 заяв до 9. За словами представників приймальних комісій, перший день вступної кампанії минув без надмірного ажіотажу. Кажуть, більшість абітурієнтів подають заяви в електронному вигляді. Реєструватися не обов'язково з домашнього комп'ютера. Якщо є проблеми, можна звернутися до представників приймальної комісії вишів або ж подати документи в паперовій формі. Останній варіант – надійніший. Принаймні так думає більшість. Зараз система перезавантажена, вчора взагалі вона не працювала, і зараз я прийшла, я розгублена, я приїхала з іншої області, в мене немає доступу до інтернету, і тому тут мені теж не змогли допомогти, і тому я вирішила відсканувати, все-таки, можливо, так буде краще. Про проблеми подачі електронних заяв у вишах знають, та збої у системі, зізнаються, це не єдина біда. Єдине, що треба вступникам уважно відноситися до процедури реєстрації, тому що було багато випадків, що допускали самі вступники помилки при створенні електронного кабінету. Звичайно, помилки завжди важче виправляти. У вишах прийматимуть заяви до 18 години 26 липня. Оприлюднення рейтингових списків на зарахування до університетів за результатами ЗНО має відбутися не пізніше 12.00 1 серпня. Зарахування на бюджет відбуватиметься до 7 серпня, а на контракт – до 30 вересня.